24 листопада у клубі «Покоління» вулиця Данила Галицького, 17, стартує фестиваль «Battlefest 2018». І у нас сьогодні у студії гость Павло Горішний, заступник директора комунального закладу «Міський дитячо-молодіжний центр» Дніпровської міської ради. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дивися, ну перш такий відхід від теми трошки. Зараз ти зрозуміла, що ти сидиш на перехресті двох величезних енергій павлів, і ти зараз маєш змогу загадати якесь нереальне бажання, воно обов'язково збудеться. Я вже загадала. Є. Так. Добре, пане Павле, розкажіть, будь ласка, про цей захід, що буде відбуватися, як буде проходити цей батл, як взагалі виникла ідея для того, щоб його створити, чи перший, чи це, чи не перший? Це вже не перший, ідея в нас давно зріла. Це, так скажемо, черговий фестиваль. Цього року він відкритий, тобто ми запрошуємо усі колективи Дніпра, гостей нашого міста, всі бажаючі. У вас ще є час зареєструватись, телефон в студії буде, і ви можете прийняти участь у нашому фестивалі. Тут будуть напрямки сучасна хореографія, а також хіп-хоп, брейк-данс, це все те, що наша молодь полюбляє. Будуть сольні виступи, будуть командні обов'язково. Вони, особливо командні виступи, вони будуть орієнтуватись на вміння імпровізувати, вміння зробити такий командний сетік невеличкий, танцювальний, зараз під музику, яку вони не чули. Це буде сюрприз кожного разу. Це імпровізація повна, да? Так. Тобто вони повинні і підготуватися, якийсь свій танок, і безумовно. Ще вони повинні бути готові до того, щоб... Ну це ж музика вулиць. Де почув, там і станцював. А чому саме вирішили саме ці напрямки музики взяти? Тому що вони популярні чи чому? Ну, по-перше, у нашому центрі дуже багато клубів і колективів, які танцюють ці напрямки, і їм треба дати можливість десь себе реалізувати. Ну, а по-друге, я вважаю, це досить популярний на наш час такий напрямок танцювальний. А які взагалі відомо зараз? Який колектив? Скільки, яка кількість вже зареєструвалася? Багато буде приймати участь? Зареєструвалось вже багато і по опиту прошлого року. Це, ну, це на весь день змагання. Дуже багато колективів, бажаючих дуже багато. І ми сподіваємо, що цього року їх буде більше, тому що, я повторюю, турнір буде відкритим. Для того, щоб вони знайомились, бо вони там у клубах друг друга вже знають, а тут коли приїжджаєш із інших колективів, нове повітря, нове дихання. Скажіть, будь ласка, вікова категорія, то все є маленькі дітки, чи є... Три вікових категорії, які будуть охватувати, ну, від маленьких до вже дуже дорослих, і студенти танцюють у нас, і все. Сама маленька – це скільки років? У нас були у прошлому році, ну... Ще дошкільний? Ну, ще 6 років. Я вам скажу, вони там навалюють. Вони ще й нормально танцюють, ще й краще, ніж іноді буває таке, що і дорослі. А ми помітили, що якщо ми кажемо про імпровізацію, якось от малечі, вони якось так швидкіше, ніж дорослі, так що там ловлять якусь волну і починають качати нормальний хоп. Це дуже здорово, коли у нас батьки вводять малюків до танцювальних колективів, що вони їх розвивають, і ми тоді можемо побачити на сцені ці неймовірні виступи. Ну, взагалі, я дуже люблю саме маленьких чомусь, не знаю, вони такі потішні, такі чудові. Ну, я вважаю, що маленькі насамперед, вони чесні, вони ще не знають, як вигадувати, наігрувати, як брехати. Відкриті, так? Скажіть, будь ласка, це ж формат батлу обов'язково у собі, це фестиваль батл, ну так, да, якщо ми так повідаємо. Ну, насамперед це батл, але ну, так, таку, фестивального формату. Да. Конкурсний формат. Так. Звичайно. Так. Обов'язково має бути у своїй складовій членів журі, які будуть оцінювати. Да, так. Це сюрприз, але я можу сказати, що ми до журі запросили відомих
тренерів відомих клубів Дніпра. Зараз ми ведемо переговори з Києвом. Будуть майстер-класи від відомих. Нічого себе. Особисто це, да, назвемо? Тренерів, да, майстрів. Своєї праці. Скажіть, будь ласка, зараз дуже актуальне, дуже популярне проведення різного рівня, всіляких фестивалів, батлів і так далі. Да? Ну, ми бачимо, що їх досить багато по Україні. Як, чи важко домовлятися ось цими зірковими членами журі? Як вони реагують на те, що їх запрошують оцінювати виступи ось дітей різних колективів? Чи легко вони йдуть рівня, на контакт, да, з організаторами? Як тут? Я зіткнувся з такою тенденцією, що саме сучасна хореографія, вона народжує таких тренерів, які дуже відкриті. У других напрямках, ну, наш центр, він досить широкий охват має, але якщо ми кажемо про хіп-хоп, брейк, сучасні танці, то тренери, вони дуже відкриті, їм дуже подобається, і особливо дітей судити. Вони відкриті до контакту, майстер-класи можуть, ну, те саме, ми можемо не обговорювати майстер-класи, а він може вийти на сцену там, і щось там показати малечі. Тобто їм самим це так, цікаво, їм самим це люди, які горять, і яким насправді дуже цікаво займатися тим, чим вони займаються, і насамперед, що особливо, вони дуже хочуть цим ділитися зі всіма, хто цікавиться. Ці інформації, які цікавляться. А скажіть, будь ласка, взагалі, скільки буде переможців? Один чи декілька? І що вони? Будуть номінації. Номінація – сучасна хореографія. Номінація хіп-хоп і брейк – це окремі номінації. В кожній номінації буде сольний, груповий виступ. Ну і як завжди, перше, друге, третє місце – це заохочувальні якісь призи. Номінації. Да. А може будуть у них якась можливість далі в якихось інших фестивалях прийняти у переможців участь? Чи просто вони поки заохочувальні призи, а потім, можливо, вони десь будуть представляти далі? Поки ще... Безумовно, я вважаю, що ці дипломи, які будуть підписані от цими людьми, які будуть сидіти у журі, я вважаю, будуть мати якісь там... свій там вагомий внесок, да, на подальше якесь творче там життя. Скажіть, будь ласка, ось з приводу творчого життя і з приводу творчого проведення саме цього фестивалю, про нагороди, так, про нагороди ми поговорили. Хотілося б поговорити безпосередньо про те, про майстер-класи. Наскільки вони є актуальними серед дітлахів? Чи абсолютно всі учасники, наприклад, хочуть і виявляють бажання взяти в них участь? Ну, іноді, буваєш, спостерігаєш там, знаєте, ну не всі реагують. Там, типу, я там піду до цього тренера, спробую на майстер-клас, або до цього. Є, знаєте, буде таке розмежування, що з цієї до тієї години там один тренер, потім інший, потім... Чи встигнуть вони охопити всі напрями, які будуть представлені від членів журі? Буде розмежування, безумовно, тому що я вважаю, що зацікавлених буде більше, то що і там захочеться подивитись і там. І ще ми плануємо, що якщо це вийде, а ми на це сподіваємось, що результати цих майстер-класів ми зможемо наприкінці цього фесту продемонструвати. Фактично на показати. Сцені, да, з гарячого. Так, ну, це класно. Слухайте, а є якась, я не знаю, ну, інформація про те, що найбільше полюбляють саме цей вид, там, або хіп-хоп, або брейк? Інформація, ну, тому, де більше займаються дітлахи у нас в Дніпрі? Що ми не найбільше популярно? Не моніторили, не знаєте. Я думаю, це от, після того, як проводяться ось подібні заходи, фестивалі, батли, то там вже буде видно, скільки колективів там, да, на цій номінації, скільки колективів у цій номінації. Скільки людей прийде на окремі майстер-класи, які будуть цікавитися різними, людьми. Що важливо, одна з тенденцій цих батлів, фестивалів, чому вони так потрібні, я вважаю, що саме після фестивалю якась хвиля підіймається зацікавленості. І на цій хвилі можна розвивати, ну, такий поштовх.
для розвитку малюків так. і більше приходять займатися. Так. А взагалі, скажіть, які ще в центрі є, куди можна прийти дітям, чим займатися? Які ще колективи? Саме про життя дитячого так, дуже цікаво, центру, що да. саме зараз? Ми охоплюємо майже всі сфери. Це творчі напрямки, угу. це театральні студії. У нас вона не одна. І діти з наших театральних студій, вони вже на великій сцені вже встигли попрацювати, і ми працюємо далі, состави, колективи, вони розширюються. Це танцювальні напрямки, народні, сучасні, вокальні студії, образотворче мистецтво, декоративно-ужиткове мистецтво. Дуже широкий напрямок у нас спортивний, це і студії... Від шахів до бойових мистецтв. Нічого собі. Розширена така палітра дуже. Так, наші тренера деякі, вони мають рівень міжнародного класу, вони досі практикують на змаганнях, на професійних. Спорт – це футбол, теніс, шахи, бойові мистецтва. І це ж по всьому місту. Це ж усі райони нашого міста, ми охоплюємо всі клуби, центри. Займаєтеся розвитком так, наших так, малюків, так. наших дітей. Філіали працюють, ми вже працюємо з координацією філіалів, угу. тобто, щоб було зручно дітям ходити. У нас ми зробили таку річ, що дуже багато клубів у нас безкоштовні. От я до речі, ось і хотів задати ж питання да, саме да. з приводу того. Ми можемо цим уже хвастатись. Ага. Дуже великий процент клубів безкоштовний. Угу. Це... А все-таки є якісь, за які дітям доводиться платити? Ну так, просто я думаю, що це не буде якимось там секретом великим да, для відвідувачів. Безумовно, всі кружки, да, так, ну це хозрозрахункові угу. витрати. Так, ми не можемо відмовитись повністю. Але все ж таки, бачите, великий процент безкоштовних. І він поширюється. І він поширюється, і батьки мають змогу проводити дітлахів, розвивати їх. Тож, так. бачите, обов'язково дізнавайтеся, куди можна прийти, куди віддати ваших малюків. І хотілося ще запитати, які плани, можливо, на Новий рік, тому що ж це ж свята. Це вже скоро. Якісь, так, дуже скоро, якісь, може, фестивалі, якісь, я не знаю. Планів дуже заходи. Багато. Насамперед, всі філіали, вони мають таку... можливість автономної праці. Угу. Тобто ми робимо загальноміські якісь угу. заходи за участю всіх наших філіалів. І на містах кожен філіал теж робить для свого району щось. Угу. Тобто чекаємо обов'язково на якісь новорічні привітання. Так, да, чекайте за новинами, це буде здорово. Скажіть, будь ласка, і ще раз нагадайте, коли буде у нас проводитися батл. І одразу тут хотілося б зустрічне питання. З приводу, ось ми його проанонсували, ми про нього поговорили, ми дізналися, що буде багато учасників із різних напрямів. Ми дізналися, що буде багато відомих членів журі, не тільки з Дніпра, ще й з Києва, що ну, все ми вийде. Ми ведемо переговори. Да, що от про переговори, що все вийде, сподіваємося на це. І чи зможуть в цій ситуації прості мешканці міста, ті, наприклад, юні танцюристи, які ну, або не встигли, або не можуть там подати заявку на участь в цьому батлі, прийти і подивитися протягом конкурсного дня, там, якщо ви кажете, що, мабуть, буде цілий день, прийти і подивитися на виступи інших колективів, mm-hmm. просто як глядачі? Безумовно, вхід вільний в нас. Mm-hmm. І приймати, можливо, в мастер-класах так участь. І приймати участь, і поспілкуватися з тренерами. У нас все відкрито, все прозоро, все для людей. А коли і де? Нагадайте. 24 листопада. Це... А, за 10 днів? Це за 10 так. днів. Це клуб? Західний. Угу. Клуб покоління. Клуб так? покоління.
Данила Галицького, 17. Данила Галицького, 17. Так що обов'язково приходьте, приводьте ваших малюків, дізнавайтеся щось нове про різні види танцювальних видів танців і подивитесь на наші колективи, на наших талановитих дітей. Обов'язково 24 листопада. Не забувайте Battlefest 2018. Пане Павло, дякуємо вам за цікаву розмову. Мариночка, представ, будь ласка, ще раз нашу гостя. З ким спілкувалися, з ким дізнавалися про класні штуки? До нас сьогодні до студії прийшов Павло Горішний, заступник директора комунального закладу «Міський дитячий молодіжний центр Дніпровської міської ради». Дуже вам дякую, гарного вам дня, щоб ваш фестиваль пройшов просто на ура. Ми вам цього бажаємо. І вам дякую за цікаву розмову. Спасибі.